вітання. В студії Олександра Литинська. 13 травня за народним календарем Яковів день. Як раніше казали, ясний схід сонця на Якова обіцяє погоже літо. А про можливість здійснення прикмети цьогоріч пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході хмарне небо відзначиться помірними опадами. Температура повітря коливатиметься від 8 до 12 градусів протягом ночі та 16-19 вище нуля слід чекати в день. Хмарність із проясненнями в супроводі дощів різної інтенсивності передбачається на півночі. Уночі тут плюс 7, а в денний час стовпчики термометрів максимально піднімуться до 15-градусної позначки. На території Східної України нічна температура становитиме 8-11. У денну пору очікується 14-18 градусів із позначкою плюс. Хмаритиметься, очікується переважно нерясні дощі. Мінлива хмарність пануватиме над південними областями і теж дощитиме з невеликою інтенсивністю. Температурні показники вночі 12-13, у день повітря прогріється до 20 тепла. У Криму прогнозується теж 12-13 градусів у нічний час, а денний максимум коливатиметься від 19 до 23 вище нуля. Має бути хмарно з проясненнями та без суттєвих опадів. Над центральними областями переважатиме сильна хмарність, дощі йтимуть з різною інтенсивністю. Показники на термометрах становитимуть 8-11 вночі та до 17 градусів зростуть ртутні стовпчики в денний час. 140 років тому, 13 травня, народився авіатор Лев Мацієвич. Він закінчив третю київську гімназію на Подолі. Вищу освіту здобував на механічному відділенні Харківського технологічного інституту та в Миколаївській морській академії. Відтак служив у морському технічному комітеті. Захоплений авіацією Мацієвич на одному із засідань відділу повітроплавання представив власний проєкт першого в світі авіаносця, здатного нести 25 літаків. І першим у світі запропонував ідею катапульти та гальмівної системи, що обмежувала пробіг літака палубою. 1910 року Лев Макарович вивчав світовий авіаційний досвід у Франції. У вересні того ж року, виступаючи з показовими польотами в Петербурзі на Всеросійському святі повітроплавання, він здійнявся на максимальну висоту, через що його літак розвалився в повітрі. Мацієвич став першою жертвою авіакатастрофи в Російській імперії. Саме його смерть спонукала Гліба Котельникова до винаходу ранцевого парашута. А далі про погоду. Тож над Київщиною та столицею триматиметься сильна хмарність, дощитиме переважно з невеликою інтенсивністю. Температура повітря в нічну пору очікується на рівні 7-9 тепла, а в день ртутні стовпчики зростуть до 16-градусної позначки. Вітер північно-східний – 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу соняшного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам